14.00 на ефірному годиннику. Ви дивитеся на новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Олена Крилатова. Мої вітання. Близько 300 людей мітингують біля Одеського СІЗО. Чого вимагають люди? Як саме висловлюють протест, розповість моя колега Івана Грасимчук. Вона нині знаходиться там. Іванка, що вдалося дізнатися? Вітаю тебе, Олено. Людей зараз приблизно така ж кількість. Вони поступово приходять і відходять. Власне, розбилися групами по інтересах. Хтось розпиває спиртні напої в куточку, хтось відпочиває на присядці, а хтось ховається ось за плакатами. Цікаво, власне, те, що люди не можуть точно пояснити, чому вони знаходяться тут, чиї інтереси вони захищають, чи це правозахисна організація. Ніхто з мітингарів, на жаль, цієї інформації не надав нам. Одні говорять, що тримають плакати ось з вбитим нібито в Харкові. При цьому напис на плакаті свідчить про те, що це Хмельницька колонія. Ці люди представляються родичами затриманих, розповідають декотрі з них, що самі відбували покарання. І, власне, просять, теза в них одна, вони просять спокою і миру для ув'язнених або тих, хто знаходиться у слідчому ізоляторі. На їх плакатах ось можемо бачити тюремних садистів до відповідальності. Заключене теж ілюзії. Ці плакати, гасла з цих плакатів повторюються. Ось тут є така маса людей, які мітингують. За ними далі трошки в бік заправки. Є ще люди в балаклавах, масках, які не беруть участь у мітингу, але спостерігають за ним. Ще близько півгодини тому частина з людей просто групою відправилася у бік зачиненої колонії і розчинилася там в провулках. На місці є ще і поліція діалогу. Не солодко, тут приходиться хіба що працівникам заправки. Директор автозаправної станції вже виходив і намагався зрозуміти, що відбувається, чому саме це місце вибрали для мітингу, а не мітингують під стінами СІЗО. Та такої відповіді він так і не почув. Ми намагаємося дізнатися, чого вимагають ці люди. Вони не викрикують гасла, вони просто стоять із плакатами, не перекривають дорогу. Поліція діалогу каже, що акція триватиме ще приблизно півгодини. Тож у наступному випуску новин дамо вже вам більше деталей про цю акцію протесту. Іванка, дякую тобі. Чекаємо від тебе на подальшу інформацію. Двадцятидев'ятирічний іноземець отримав поранення в результаті стрілянини у суботу ввечері на автозаправній станції на Люздорській дорозі 90. Зараз він знаходиться у лікарні. За попередньою інформацією, відомо, що між двома компаніями стався конфлікт, в ході якого один із учасників застосував травматичну зброю. Також на місці подій знайшли ніж. Не вписався в поворот, збив дорожній знак, протаранив паркан, кафе та вбиральню. В ніч проти понеділка у Сухому лімані на Чорноморці 58Б сталося ДТП з фурою. Водій тягача рухався основною дорогою, ймовірно, на великій швидкості, та почав повертати. Як наслідок, два зім'яті дорожні знаки та розбитий цегляний паркан і стіна трактиру смачно, як у тиші. А ще тріщини на лобовому склі та вмятини на кузові. Все це неподалік зупинки громадського транспорту. На щастя, обійшлося без постраждалих. 53-річний чоловік загинув внаслідок пожежі у власній квартирі. Вогонь спалахнув у неділю близько 12-ї години у п'ятиповерхівці на Марсельській, 13. На місце викликали рятувальників. Ці встановили, загоряння почалося у квартирі на третьому поверсі. В час гасіння пожежі рятувальниками було виявлено тіло чоловіка 1969 року народження. Менш ніж за півгодини пожежа була ліквідована. На місце була направлена дослідно-випробувальна лабораторія головного управління для з'ясування причини пожежі. Кімната вигоріла майже вщент. Сусіди загиблого, розповідають, чоловік купив квартиру нещодавно та мешкав не один. Скоріше всього, курив, тому що згоріла та кімната, де він спав. От туди, на ту сторону. У нього то ли то племянники, син, що ли, такий, типу наркоманів.
Учні майже 20 одеських шкіл залишились без їжі через те, що постачальники продукції раптово відмовились від співпраці, а провести нові тендерні процедури у міськраді не встигли. Про це стало відомо сьогодні на апаратній нараді у Приморському районі. Цю проблему вже вирішили, але школи Суворівського району і досі не мають чим харчувати дітей. Мені здається, потрібно врахувати такі форс-мажори у законному руслі для того, щоб ми могли хоча б на цей період тимчасово заключати прямі договори і угоди, щоб діти не лишалися голодними на цей період. Крім того, згідно звіту директора Департаменту освіти і науки міськради, протягом 2021 року кількість повідомлень про насильство в школах Одеси зросла вдвічі. Всі ці випадки розглядаються правоохоронцями, там, де мова йде про кримінальні злочини. Люди, які їх скоїли, знаходяться зараз під партою, скажімо так. На що я хочу звернути увагу? Повідомлень стало набагато більше, ніж минулі роки. Порівняння з 2020 роком їх було 8, стало 20. Але для нас це 9, стало 20. Для нас це позитивне зрушення, оскільки ми впевнені, що ці випадки були і раніше, і їх навіть зараз виявлено мало, порівняння з тим, що сьогодні відбувається іноді і на вулиці, і в школі по відношенню до малолітніх дітей. До того ж, 1100 дітей наразі стоять у черзі в дитсадки міста. В даний момент є лише 394 вільних місця. Їх поки не займають, оскільки батьки малеч очікують, поки не з'явиться можливість відвести дітей у заклади поблизу їхніх домівок. Показати, що ми єдині. Декілька тисяч людей вийшли на марш єдності в Одесі. Вони прокрокували від Соборної площі до пам'ятника Дюку де Рішельє. Детальніше у наступному сюжеті. Близно 2000 людей вийшли на недільний марш єдності в Одесі. Скандуючи гасло, учасники прокрокували від Соборної площі до пам'ятнику Дюку де Рішельє. І насправді це дуже важливі такі акції, тому що ми бачимо одне одного, бачимо, скільки людей проукраїнських за Україну, за мир. І це дуже важливо. Це цього не може бути багато, це дуже потрібно. І різні люди без всякої політичної там символіки чи не акцентують свої переконання. Всі ми за Україну і за мир в Україні, і за перемогу України. Зараз у період, скажімо так, інформаційної, перш за все, агресії зі сторони Російської Федерації, ми маємо показати, що ми об'єдналися, що ми не довіряємо фейкам та готові йти разом єдиною нацією, єдиним регіоном, єдиним містом, там вулицею своєю та сім'єю заради України. Це найголовніша мета та наша ціль як українців та громадянинам нашої держави. Ось тому ми сьогодні зібралися. Окрім одеситів, взяли участь у марші єдності представники інших міст та навіть країн. Дмитро з Білорусі доєднався до заходу, аби підтримати українців в цей непростий час. Ми братські народи, і ми наші оба народи попали в біду зараз. Ми завжди будемо підтримувати братський народ України. Ожидаємо, що все це волнення і угрози сойдуть на нет, і ми будемо жити в свободних, вольних странах. Організатори кажуть, кількість учасників показує, що одесити не є байдужими до ситуації. З 2014 року це вперше так багато людей, які прийшли просто через своє бажання показати свою волю до розбудови нашої держави і показати свою рішучість у відстоюванні нашої держави незалежності і нашої сучасної української політичної нації. Марш єдності – це демонстрація одеситів своєї готовності дати відсіч ворогу, якщо буде в цьому потреба. Тому що сьогодні дійсно ми спостерігаємо напруження на наших кордонах, скопичення ворожих сил. І всі мають усвідомити, в тому числі і Путін, що Україну він не захопить, тому що українська нація єдина. Також цим маршем вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні. Багато з учасників брали участь у подіях 2014 року на Майдані. Єлизавета Мітько, Євгеній Ячменцев, 7 канал.
В Одесі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. У неділю зранку відбулося традиційне покладання квітів до одноіменного пам'ятника біля облдержадміністрації. Церемонія розпочалась з хвилини мовчання, потім пролунав салют зі зброї. Курсанти воєнної академії пройшли традиційним маршем під музичний супровід воєнно-морського оркестру. Я був один із тих, який приймав участь у Революції Гідності. Я починав спочатку, коли розбивались перші міномети, і майже до кінця, до самого кінця я був там. Тому для мене деяких людей, які там були в Небесній Сотні, я знав особисто. Тому для мене це дуже важливо і подія. І вже кожен рік я прихожу сюди на цей пам'ятний знак і покладаю квіти. Приїжджаючи містом сюди, то мене схвилювало те, що прапори скрізь приспущені, тобто одесити шанують подвиг людей, які загинули на Майдані за наше майбутнє, майбутнє наших дітей, можна сказати, краще. От, щоб їм краще жилося, ніж нам колись. І на цьому поки все. Більше новин дивіться у наступному випуску о 16 годині. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого. Залишайтесь з нами.